Вот такой вот алкогольный гостинец привезла мне Настя Кошман из Кипра. И она его не купила, а заслужила. Как бы странно это ни звучало. За два дня Насте удалось заработать на острове почти 80 евро. Вчера вы видели, она и квадроциклы мыла, и чурчхелу готовила, и за ослами даже убирала. На третий день Настя устроилась на плантацию с мандаринами и оливками. Потом же дело дошло и до алкогольной фабрики. Где платят по 900 евро в месяц? А где живут люди в бараках и получают копейки? Это спецпроект абзаца «Зарубичаны». Чистим. И что мы выбираем? Черную сторону, грязь в сторону. И в эту дырочку она идет внутри. А это чистая это уже. Я на плантаціях, і тут є чим зайняти заробітчан. Клімат Кіпру дозволяє вирощувати як картоплю, так і мандарини. Тут є гранати, кавуни, банани, словом, круглий рік щось росте. Зараз фасолі, потім вже картошка, потім арбуз. Плюс такої роботи тут завжди дають безкоштовне житло та їжу. Все, що ми хочемо. Хочемо м'ясо свиної, хочемо м'ясо говяже, хочемо рис. До речі, мої колеги в Ізраїлі на подібних плантаціях непогано заробляли. Сьогодні на кормі я заробила. Тобто за місяць на такій роботі, кочуючи з одного кібуцу в інший, можна заробляти до 40 тисяч гривень. А скільки зароблятиму я? Мені чомусь поки що не говорять. А скільки ви платите людям, що тут працюють? А наскільки? Тобто за їжу працюють? Так. Кіпріоти так не люблять відповідати прямо на запитання. Каже, скільки заробляють, а він сміється, каже, за їжу. Ну так, за їжу. Хто тут буде працювати за їжу, правильно? Ми що, дурні? Да, щось мені це не подобається. І моя чуйка мене не підвела. В цей момент я вже вляпалася по самі мандарини. Мандарінки! Адже саме з них усе починалося. Буквально біля Лімасолу кілька кілометрів від'їжджаєш, і тут починається просто мега багато плантацій, на яких ростуть апельсини, грейпфрути, лимони, я не знаю, кілометри плантацій. Більше того, он бачите, прямо на бігборді є номер телефону, можна подзвонити і домовитися. Але я вже тут, тому просто прямую на плантацію шукати роботу. Мандарінки! Сезон цитрусових на Кіпрі починається в листопаді. Ми трошки не вгадали. Але зрілі плоди на гілках вже є. Не можу втриматися. Боже, дивіться, яка крута, прямо з дерева. Я сподіваюся, мене тут зараз не вб'ють. Можна всі збирати. Хороші, солодкі дуже. І без кісточок. Жодного охоронця! Я б могла тут ящик назбирати і продати. Тут мандарини по 1,5 євро за кілограм, між іншим. Але мені потрібна робота, тому я йду на пошуки людей. Ми знайшли ще одну плантацію оливок. Вони тут навіть трошки є, то дивіться. Ось оливочка чорна. Гарна. Дивно, зараз саме сезон оливок, але дерева майже пусті. Оливок небагато тут на деревах. Як мені пояснили, що... Ну, коротше, їх буквально на днях зрізали. Іса, може вони мають дозрівати ще? Ну, гірке таке. Слово, оливки вчора зрізали. Ми запізнились, пішли шукати щось іншу, якусь плантацію. Виявляється, стиглі оливки саме такі на смак. Гіркі. Смачними вони стають уже після маринування. Якщо чесно, я просто йду на звук. Я чую там щось. Люди роблять, якась принципова працює. Годину ми блукали серед плантацій і знайшли. Подивіться, схоже на звичайну українську ферму. Трактори стоять, ящики якісь, і люди працюють. Ну що, час клянчити роботу. Hello. Hello. А ви говорите англійською? Так. Мене звуть Настя, я хочу до вас на роботу. Ви? На роботу? Ви не виглядаєте як людина, якій потрібна робота. Мені дуже потрібна робота, справді. Ну, пішли, попробуєш. Катерина, покажи, що треба робити. Катерина? Невже наша? Картошку, фасолі. І працюєте тут. Давно? Уже 5 років. І ось це ви цілий день сидите і перебираєте квасолю. Можна потім борща наварити стільки постного. Робота проста. Побачиш погану квасолину – викидаєш. Як попелюшка, знаєте. Маю час до півночі, щоб перебрати зерна. Ви з України приїхали
Да, ми приїхали з України заробляти гроші. Але є одне але. Мені чомусь уперто не говорять, скільки я тут зароблю. І це мене бентежить. А скільки ви платите людям, що тут працюють? Та не скільки. Тобто за їжу працюють? Так. Я вам скажу, шкода, що я не слухаю свою інтуїцію. Але ось ця система Ніпель мене збила з пантелику. Подивіться лише, як тут прибирають зайве сміття з квасолі. Це дуже сильно дує і летить сміття. А туди падає тільки фасоль чиста. Одне таке відерце вагою в 5 кіло. Кілька таких рухів і Бобік здох. Дівчатам якось воно легше давалося, ніж мені. Мої страждання припинила Катя і повела показувати апартаменти, в яких я буду жити. І краще б я цього не бачила. Заходіть. Ну, смотрите, так маленька, ну, доволі уютна я тут є. Зеркало, ковер, прямо як, практично як вдома. Я не хотіла говорити це Катерині, але це жах. Тут навіть вікна немає, живеш як у бутці. Ми кушаємо всі вместе. А їду ви закупаєте самі чи вам привозять якісь продукти? Привозять. Нормальні продукти? Вкусно? Нормально. Що ми хочемо. А, тобто ви заказуєте? Так. Да. Моя особиста думка – це, ну, такий, як гуртожиток. Вікна б тільки помити, і все було б взагалі чудесно. Але потім все ось це здалося мені не таким уже й жахливим, коли почула одну дуже цікаву деталь. Дорогу вони теж оплатили вам? Туди і обратно, та їхні, вони платять. Якщо врахувати, що авіаквиток на Кіпр коштує в середньому 300 євро, то непогана така економія. А якщо ваш роботодавець ще не готовий так розкашелитися, то ось вам порада. Моя колега Маша Сікова поділилася зі мною одним секретом. Всі квитки, авіаквитки обов'язково треба купувати у вівторок. Чому саме цей день вважається у авіакомпанії якісь там знижки? Мені таким чином вдалося зекономити майже половину. Дамса, я тим часом не перестаю дивуватися умовам, в яких живуть заробітчани. От така вбиральня тут, власне. Літня видачка така. А там нагрівається в сонце. А, тобто це там якісь бочки стоять на горі? Так, да, так. Да. Отакої, а взимку як? На Кіпрі, між іншим, у січні всього плюс 10. І це ще не найбільше моє потрясіння. Це стається туалет. Йо-йо-йо-йо-йо. Без коментарів. Якщо не корчити з себе принцесу, то звичайні сільські умови. Але складно погоджуватися на таке, особливо якщо вже є з чим порівняти. Це так живе той, хто прибирає віслючі какашки. У попередній серії я показувала, як заробітчанин принц, що прибирає віслюче лайно, живе на шикарній віллі з басейном. Сподіваюся, ці люди терплять такі умови за хороші гроші. Ну що, я у вас час тут працювала? Скільки я, по суті, заробляла? Ну, за час 2 євро. 2 євро. Ну, таке. Що? 2 євро? Ми на автобус сюди більше потратили. Виявляється, Катя в місяць отримує всього 500 євро. Це, звичайно, більше, ніж в Україні. Але, повірте, є кращі роботи. Приходіть і завтра. Ага, щас. І найсмішніше, що буквально лише в кількох кілометрах від цього місця є робота з ось такими умовами. Я в шоці. Так прокидатися і кожного ранку таки бачити. Цей район називають елітним. І живуть тут заможні росіяни та українці. Ось ці вілли на берегу моря коштують, ну, в середньому 2-3 мільйона євро. Діаспора російськомовного населення на Кіпрі більше 50 тисяч людей. Для них тут навіть російськомовні школи відкривають і видають російськомовні газети. От, будь ласка, вам доказ. Машина стоїть, на ній напис російською мовою «Окна Кіпра». Тут дуже багато російської реклами, магазинів з російськими назвами, тому що тут величезна російська діаспора, ну і, звичайно, українська. Більше того, лише погляньте, кого я зустріла на Кіпрі. Здрасте. Вибачте, будь ласка, можна з вами познайомитися? Так красиво, звідки? Мене звуть Настя, ми новий канал. І пані Катерина Ющенко також тут. Ви відпочивали тут? Ні, ми тут приїздом з Ливана. Тут багато хто має собі дачу, віллу, ви не плануєте тут? Ні? А де краще? Без родичів, оце. Кілометрів 36 від Києва. Так, бачите, в аеропорту зустріли екс-президента України. Я думала, може він тут віллу має в Лімасолі, чому би ні.
Тим паче тут є гідні віли. Думаю, якраз по карману президентам. Оці будиночки вже коштують 5-10 мільйонів євро. Вони прямо на узбережжі. Дивіться, яка там краса. Ого! І кожен будинок має свій вихід до пляжу. Ой, бо класно. Я навіть не знаю. Ну тут, мабуть, ну метрів 10 – це максимум. Навіть 5. Звичайно, всім цим людям потрібен обслуговуючий персонал. Няні, прибиральники, садовники. Садовник та прибиральник тут отримує від 800 євро в місяць, а зарплата охоронця – штука євро. Бачите, прибирають люди. Я впевнена, що це емігранти, тобто заробітчани, такі самі, як ми з вами. Але перша вакансія у списку – няні. Ті, хто зможуть не лише доглядати за дитиною, а й спілкуватися з нею рідною мовою, тобто російською чи українською. За це ви будете отримувати від 1200 євро на місяць. І найголовніше – будете жити безкоштовно у цих маєтках. Дуже круто мати власне море, прямо біля будинку. Як сюди влаштуватись і які умови роботи – ексклюзивно, розкаже няня, яка працює в таких заможних людей. Але трохи пізніше ми домовились про зустріч увечері. А поки що у мене в кишені лише 2 євро, тому… Попали на анісову водку. Ні, я не вирішила напитися. Це моя нова робота. У цих бочках знаходяться інгредієнти, які мають настоятися, там, дійти до певної кондиції, потім вони змішуються, потрапляють ось сюди, це такий наче величезний фільтр, після того вже попадають сюди на розлив. Це Крістос, мій колега. Працює тут уже 5 років. Графік, як на мене, тут зручний. З 7 ранку до 3 дня, тобто з обіду вже вільний на чептах. Кладеш сюди пляшку. Вау! Готово! Виглядає дуже просто. Якщо чесно, то робота не складна. От так стоїш собі, пляшечку надавив, воно його приклеїло, працюєш собі, сонце тобі не шпарить у голову. Платять за це 900 євро. Це місце я знайшла просто у центрі Лімасолу. Зайшла, запитала і вуаля, працюю. Ось так вставляєш, коли воно наповнене, воно автоматично зупиняється. Далі я беру це і отак. Все правильно. Після цього етикетку? Так, але на цю пляшку я клею руками. Готова до продажу. Це тобі. Подарунок? Так. О, дякую. Мені подарували пляшку водки. За день потрібно підготувати на продаж 900 пляшок. Ця частина трошки складніша насправді. Тут треба докласти сил. Тут треба добряче його запхнути сюди. Розлила водкою. Воно пахне як текіла. Бог ти мій, мене не можна допускати до горілки. Я з нею, іначе макака з гранатою. З горем пополам зміну я відпрацювала. Тепер найцікавіше. Скільки я заробила? 40 євро? 40 євро. Щедрий дядько, але мені це на руку. Тим паче, що на плантації мені заплатили копійки. Пам'ятаєте, увечері я мала зустрітися з няною, аби дізнатися, як отримати роботу і жити ось тут. Насправді я намагалася домовитися з кількома нянями, аби взяти у них інтерв'ю, але жодна з них не погодилася, тому що в них дуже великі проблеми з документами, з візами на роботу. Але одна наче погодилася зі мною поговорити по телефону. Алло. Алло. Здравствуйте. Алло. Здравствуйте, Кристина. У вас є минуточка? Да, нічого, я на роботі, ну нічого, я її зараз посажу і будемо розмовляти. Христина з Грузії. Я вас слухаю, Анастасія. А как вам удалось там найти работу? Люди находили через объявление. А объявление, есть какая-то специальная газета? Это есть специальная вестник Кипа. Там в газете пишут, что платное объявление стоит 7 евро. Допустим, я такая-то, такая-то. Я ищу работу няни или домработницы, или помощь в доме. И типа можно с проживанием или без. Оголошення можна дати, ще сидячи у Києві. Заходите на сайт, обирайте розділ «Оголошення», потім «Робота». Подивіться, скільки тут вакансій. Ви працюєте в сім'ї русской или украинской, или какой? Нет, папа кипріот, мама русская. Папа, а я не хочу, щоб у них ребеночек говорив на русском тоже, да? Словом, я няною побоялася влаштовуватись, з дітьми у мене досвіду аж цілий нуль. Тому краще робити те, що я вмію, наприклад, їсти. За цілий день, ну, дуже зголодніла. Національна якась трава, називається суфлаки. Тут і свинина, і курка, і смажена картопля,
і овочі, і, коротше, я думаю, що ми зараз лопнемо. Коштує такий національний фастфуд 4,5 євро. М'ясо дуже смачне. Це дуже смачно. Це щось схоже на шаурму, але в рази смачніше. Я була така голодна, стільки працювала. Я з'їла все. Я вам скажу чесно, це найситніше, що я куштувала в своєму житті. А вже завтра я покажу, яка робота довела мене до істерики. Я заплачу. Я боюсь. Мені треба 5 євро заробити.